Протягом 2015 року на озброєння Збройних сил України прийнято 14 нових зразків озброєння та військової техніки. За умови позитивних результатів державних випробувань, у найближчій перспективі планується поставити на озброєння до Збройних сил України ще 29 зразків озброєння та військової техніки. Зокрема, це броньовані машини, радіотехнічні засоби розвідки, стрілецька зброя, радіоелектронне обладнання до авіаційної техніки, безпілотні авіаційні комплекси, парашутні системи та засоби розпізнавання.